вечір, шановні сябри. Вельми приємно бачити вас у гэтай светлые травеньские дни, насыщенные знаменальными подеями. Одна з таких подій, яку наш народ відсвяткував, це 80-годдя Великої Перемоги. Ну і на гэты час припав і мой маленький юбилей. Тому мне удвоя приемно, что в этом концерте будут принимать не только студенты, теперешние мои громницы, але и громницы попередних поколений. Те, кто вышел из нашего университета, из нашей громницы, сегодня узначальвают свои властные коллективы, або удельничают в своих властных коллективах. Починаем мы нашу программу песни, яка дала назву гэтому концерту «Ты в сердце моем Беларусь». И я запрошаю на эту сцену ансамбль, народный ансамбль. Скажу по-русски, бо боюсь по-белорусски не вымовлю. Суть супротивоветренных сил и военно-воздушных сил. Ансамблем гэтым кіруе моя добрая сяброўка, капитан Юлия Залуцкая, наша выпускница, наша любимая громничка. А в этом ансамбле спеваюць таксама выпускники нашего университета, которые проходят войсковую службу после заканчэння университета. И сегодня яны таксама будут на этой сцене. Итак, я запрошаю на эту сцену Юлию Залуцкую и ее группу «Ты в сердце моем Беларусь». И Полесья прострыстых озеров и рек. Краина бунтарской, купаловской песни, что в сердце запала навек. Краина бунтарской, купаловской песни, что в сердце запала навек. Солдатам твоим у суровых походах я пел эту песню тебе. Моя Беларусь, ты сумление народа у працы в житті боротьбе. Я партизанский дом витаю, иду стяжинкой полевой, виднее май, и в сердце май. Мой белорусский родный край, твоей окрыленной красой. Люблю твой простор, душа стрел на свидании малиновый свой угонял. И радость и сум моих певших спотканнял, ты вечная песня моя. Мужных людей и сегодня беловежий со снежками дужих зубров. Як ньован могутний, як нараж безсмешний, і звонкий, як струни боров. Моя Беларусь, край Днепра и Полесья прострыстых озеров и рек. Айшина бунтарской, купаловской песни, что
сердце моим, Беларусь. Щирі аплодисменти нашим військовцям. А зараз на сцені молодое покоління, нове покоління, теперішнє покоління ансамбля «Громниці». Яны виконують 3 пісні на Великдень, тому що зараз ще тягнеться, як ви ведаєте, 40-денний період пасхальний, да, ось на Великдень. Тады, что и по мору синему, Ярослав Полі Арабіновича. Сустракайте, «Громниці». Ой, на
Білоруського державного університету, кафедри народно-пісенної творчості і фольклору. Дякую за ваші щодрі аплодисменти. А зараз я запрошую на цю сцену солістку Національного академічного концертного оркестра Республіки Білорусь ім'я Михайла Яковлевича Фінберга, нашу зорку узиходячую Ірину Іршоник. Зустракайте. Зорної ночі спів чаровний, можна слухать і не дихать, не запомнився надовго голос зорок тихий, а душу анёл на крилах понесе куди захочеш, зрозумієш і відкриєш таємниці зорної ночі. Давней казки след размытый, можно вспомнить и не вспомнить, и прошедша, что стебиться, небо мне святое полночь, есть встречи и расстани, суд есть у свете десять, и до самого свидания с моргянок я буду плести. Прихожу я ночь даровать умение, зорами звезд светятся надеи, и забуду
дорогая громничка. Соло на саксофоне, удельник нашего ансамбля «Громницы», неизменный Вадим Викторович Швед. А громниці протягують нашу програму. Зараз ще дві пісні у їх виконанні. Не буду об'являти. Забув.
Браво, Громницы! Дякую. Гэта нібыта першы блок нашай канцэртнай праграмы, а другі блок будуць спяваць, выходзіць на гэту сцэну прадстаўнікі мінулых пакаленняў ансамбля Громніцы. І вось я запрашаю на гэтую сцэну зараз ансамбль, я яго назваў «Тры багатыря». Тры саліста, тры добрых, прыгожых хлопца з Вілейкі, кіруе якім моя дарагая Грамнічка, дарэчы, дырэктар Палаца культуры Вілейкі і дэпутат горсавета Алеся Супранович, Высоцкая зараз яна. Праспяваюць яны песню Александра Высоцкага «Край верасовый» на словы Иосифа Латушки. Итак, запрошаю на эту сцену трио з Вілейкі. Вербамі журбою цябе пазнаю у вясновым полі, у зялёным гаі, зімі блакітнай расцвілі лугі. Край мой васільковы дарагі, колькі б не хадзіў я ў росах верасовы, колькі б не страчаў я зорак вечаровых, я к табе імкнуся з радасцю здаля. Светлая крынічанька моя, край мой верасовы, дзе радзіўся я, сёння пробудился песней соловья. Ты со мною в сердце, любая моя, родная московская земля. Край мой верасовый, где родился я, сёння пробудился песней соловья. Со мною в сердце, любая моя, родная московская земля. Стежками детства я тебе вернуся, у куточек милый родной Беларуси. Я к тебе вернуся с новою весной, песней командливою весной. Как навек застаться верасовый край, где мое маленство снова не пугает, где сустрел кохание светлое свое. Ранней шелковою порой, край мой верасовый, где родился я, сёння пробудился песней соловья. Ты со мною в сердце, любая моя, родная московская земля.
Дякую, сябри. Дякую. У таким Вересовому краї хочеться жити. А зараз я запрошую на эту сцену ансамбль «Новые витоки». Керує гэтым ансамблем золотый голос грамніцаў першага дзесяцігоддзя гэтага стагоддзя Денис Лис. А выканаюць яны, дарэчы, разам з новымі вытокамі в канцэрце прымае удзел і майстэрня, харэаграфічная майстэрня танцэграфія, якой кіруе Ірына Бусціна. Запрашаю іх на сцэну. Аплодисменты. Пайшла зранку по воду, замахала ведрами. Ой, яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Замахала ведрами, кину ведра под горой. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Кину ведра под горой, сама выйду на гору. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Сама выйду на гору, еду с хлопцем з кермашою. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Кину ведра под гору, сама выйду на гору. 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 Еду с хлопцем з кермашу, поміж ними любимо. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Поміж ними любимо, я задержалася. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Я задержалася, як ён мяне углядзеў. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Як ён мяне углядзеў і рукою замахаў. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Як ён мяне углядзеў і рукою замахаў. Яли-ды-яли-лё, яли-яли-ды-яли-лё. Добрый вечер, любый мой, добрый вечер, любый мой. Браво! Новые витоки, наши будущие студенты, наши абитуриенты.
Зараз я запрошую на эту сцену ансамбль «Пліса». Ансамбль, який працює в поселку Октябрьський. І у гэтым ансамблі таксама спявае солістка, таксама наша грамнічка Ірина Падзевіч-Леганькова. Зараз яна Віленцейчык, падказвае мне. І кіруе гэтым выдатным ансамблем. Дарэчы, гэты ансамбль зусім недавно, я быў у журы, атрымаў першую прэмію фестываля у Марыннай Горцы. Выдатна спяваюць песню «Ой, у полі тры крынічынкі». І так, ансамбль «Пліса», мастацкі кіраўнік Олег Сёмін. Прошу на сцену. Ой, у полі три кринічанки, любив казак, три дівчинанки, чорнявую, білявую, третю русу, кучеравую, чорнявую, білявую, третю русу, кучеравую, чорнявую, от души люблю, з білявою обвенчаюся, ну а з русою кучеравою прийде время, распрощаюся, ну а з русою кучеравою прийде время, распрощаюся. Застану тебе девкою, так застану молодицею, 7 год буду тебе чекать, возьму тебе, возьму девицею, 7 год буду тебе чекать,
Ансамбль Плиса. Ваши аплодисменты. Зараз я хотів би пропонувати вашій увазі ще один видатний колектив. Это ансамбль «Блісковіця» з Мінського музичного коледжа ім'я Глінкі. І для мене этот ансамбль вельми важный. Не тільки тому, що я сам вчився в этом Мінському музичному училищі ім'я Глінкі, але й тому, що там працюють мої колеги і сябри, з якими мене щільно зв'язують і професійні, і сябровські відносини, фестивальні. А кроме того, хотів би зазначити, що в этом ансамблі потенціал для нашого ансамбля «Громниці». Ось сьогодні у «Громницях» співають 4 випускника Мінського музичного коледжа ім'я Глінкі. І я сподіваюся, що ця добра традиція буде протягуватися. І з певний год, може навіть у цьому році, ми в складі нашого ансамбля і знову бачимо нових випускників ансамбля. А проспівають вони пісню, яку ті, хто веде творчість «Громниців», так само ведуть. «Ай у болоті на колоді». Ой,
Браво, Блісковіця! А зараз буде співати ще більш молодое покоління. Дитячий хор «Веселка» Мінської середньої школи номер 1. Керує гэтым ансамблем так само наша грамнічка Наталя Таберка. До речі, гэты ансамбль зусім недавно адсвяткаваў сваё 30-годдзе. Давайте яго павіншуем з гэтай датай. І праспяваюць яны песню «Пролягала путь дорожка». Спяваюць выдатна, падтрымайце молодых артистов. Дорогой Владимир Кузьмич, от всей души поздравляем вас с вашим прекрасным юбилеем. Желаем вам крепкого здоровья, любви, добра, творчества, удачи во всем. Живите на свете 100 000 год, а коли не любы, гоните нас вон. Бывайте здоровы и в счастье живите. А прийдем мы в гости, так щиро примите. Щиро дякую, Наташа. Веселка. Браво, браво! Браво, Веселка! Весело, задорно!
І ще один колектив, який щільно зв'язаний з ансамблем «Громниці». Це ансамбль, який називається «Арт-фольк-груп Велес» Белорусского державного агротехнічного університету. Керує гэтым колективом громниця першого покоління Вікторія Чернова. І з гэтым колективом у громницю вельми щільні сувязі, тому що наші студенти проходять там витворчу практику. І дякуючи гэтаму у нас бувають сумісні концерти. Ну а з Вікою у мене добрі сябровські відносини вже шмат гадоў, больш за 30 гадоў. Яны праспяваюць песню «І шуміць, і гуде». Песня вясёлая, жартоўная, танцевальная, можно подпевать и аплодировать, або пляскать у долоні. Дякую, Велес. Щиро дякую. Ваші аплодисменти. Арт-фольк-гурт Велес. Тематика, бачите, така агротехнічна, про уродливість. Очень хотелось бы сказать вам, Владимир Кузьмич,
что есть такое выражение: красота и любовь спасет мир. Вот вы это все и делаете. И красоту, и любовь. И вы создали такой мир особенный, уникальный, совершенно необыкновенный мир музыки, песен, фольклора. Безграничная благодарность вам и низкий поклон. С такой же безграничной любовью к вам от всего сердца. Спасибо за все, что вы делаете. Спасибо за то, что вы есть, за то, какой вы есть. Крепкого здоровья, долгих счастливых лет жизни, творческой жизни, неиссякаемой энергии, вдохновения, хороших студентов, талантливых, преданных, да, это очень важно, нашему делу. Я очень вас люблю и поздравляю вас с юбилеем от всех наших ребят. Дякую, щиро дякую за такі теплі слова. Я хвалююся, звісно, тут вже прийшло в мене не по сценарію, як кажуть, ну, але як ёсць. І ось гэты другі блок наш падыходзіць до конца ўжо, і зараз ізноў я запрашаю на гэтую сцэну ансамбль, народны ансамбль вайскоўцаў нашых, якія праспяваюць песню «Жаўранкі». Вельмі важная для мяне песня, яна нібыта пра мяне, пра гэтыя мае 70 год. Вось, калі ласка, прымайце. В родном крае под высоким небом, у пошуме зеленого святла, мне столькі справ яшчэ зрабіць патрэбна, мне столькі вёрстаў трэба звеславаць, нікога безуважна не пакінуць, нічога на шляху не абмінуць, забраць жыцця багатую даніну, пяшчотай сваё сэрца агарнуць. Жаўранкі, жаўранкі ў небе, звонкая песня гучыць. Ясный мой свете, счастье в этом свете мне жить. Жаўранкі, жаўранкі ў небе, звонкая песня гучыць. Ясный мой свете, счастье в этом свете мне жить. Стою в здзіўленні на мяжы шырокай, чароўны гукаў чую пералік. Тут родный край мой, тут мои вытоки, шагом хравы береза выросли, п'янливый вода Руся вдыхаю, что мне за все милей и дорожей. Здається, что на новое спостигаю, обученный весной тягостный свет. Жаўранкі,
счастью в этом свете мне жить. Жаурам, и у небе песня кружить. Ясный, ясный мой свет, счастье в этом свете мне жить. Жаворонки у небе, звонкая песня звучит. Ясный мой свете, счастью в этом свете мне жить. Спасибо, Владимир Кузьмич. Браво, ансамбль. Браво, Юля. Спасибо большое. 19 лет назад я закончила университет. Пробежала все как одно мгновение. Но все эти годы Владимир Кузьмич для меня являлся человеком, влюбленным в свое дело. И, наверное, только благодаря тому, что я попала в Громницы, у меня теперь тоже есть вот такой вот замечательный ансамбль. Спасибо вам огромное. Вы наш жизненный ориентир. Долгих лет жизни. Мы вас очень любим, ценим. Продолжайте творить. Мы будем приходить обязательно. Щиро дякую. Дякую. Аплодисменты. Дякую. Дякую всім. Ну и третий, так бы мовить, блок нашей концертной программы – это новые песни ансамбля «Громницы», песни о танцевальном таким настрою, танцевальном ритме, песни, які можна буде і танчити, і підпівати, і пляскати у долоні, як я вже казав. І так, ансамбль «Громницы» Белорусского державного університету культури і мистецтв на сцені. Можемо починати. Моя житодині сіяла, саму на сході.
Наступная песня нашей программы «Сваты». Солистка Ирина Иршонок. Браво! Ирина Иршонок и ансамбль «Громницы». Ось такі у нас свати. А ми протягуємо нашу програму. Наступна пісня «Катилася словно галка».
пасти чорна галка. Ты моя, я на ямуша летала, не твоя, пасти чорна галка. Ты моя, я на ямуша летала, я не твоя. Пасти чорна галка. Ты моя, я на ямуша летала, не твоя, пасти чорна галка. Ты моя, я на ямуша летала, я не твоя. Пасти чорна галка, пасти чорна Постой, чорна галка. Ансамбль громниці. Наступна наша пісня «Тяче речка з-под містечка». Тяче речка з-под містечка, Вишньова саду. Прийшов хлопець дівчинку собі на параду. Гей, гей, гей,
Тяче речка з-под містечка. Ансамбль «Границі». Мікрофон для саксофона. Аплодисменти границам. Наступная песня в нашей программе «Катилася бочечка дубовая». Скатилася бочечка дубовая, а у ёй наливочка медовая. Скатилася бочечка дубовая, а у ёй наливочка медовая. А у ёй наливочка медовая, как ты я не выпила молодая. А у ёй наливочка медовая, как ты я не выпила молодая. Ансамбль «Границі». Катилася бочечка дубовая. Нехай гэтая бочечка будзе багатая на добро,
Соло на саксофоне Вадим Швед. Ну, засталося зовсім не шмат пісень. Потримайтеся ще. Зараз я і знов запрошую на сцену нашу солістку Ірину Юршонок з піснею «Ой ти поле колосистое». Я світлом твоїм облашена. Владимир Кузьмич Зиневич. Дякую, Ірина.
Всього тільки 2 пісні зосталося, тримайтеся. І знову на сцені ансамбль «Громниці», який проспіває баладу про Яся і Яніну. Ви готові? Яни кажуть, що не готові. Після танців треба відпочити. Добре, тоді що ж, хотів би сказати пару слов про те, як ми рихтували цю програму. Ми рихтували добре, упорно, напружено. Ну, виник ви самі бачите. І так, балада про Яся і Яніну, ансамбль «Громниці». Опускає
балада про Яша і Яніну, ансамбль «Громниці». Дякую. Ну і апошня пісня в нашій сьогоднішній програмі. Пісня, яка дає нам перспективу на будущее, називається «На ах, іду я дорогою». Шановні сябри, ось і все. Ось і закінчився такий мой творчий вечір. Я вдячний всім вам за те, що прийшли в цей зал, послухати наш ансамбль, поглядіти, у якій він зараз стані, поглядіти і послухати на наших былих студентів, видатних музиків, які сьогодні пльонно працюють на ниві білоруської культури, на ниві білоруської народної пісні. Вельми вдячний вам, а так само вельми вдячний ансамблю «Громниці», які старанно працювали,
не шкадуючи подошваў, не шкадуючи вольнага свайго часу. Ну і спадзяюся, што сустрэнемся на 80-годдзя у Владимира Заневича и ансамбля «Громницы». Можно я скажу пару слов, да? Буду кратко. Владимир Кузьмич, в первую очередь хочется вам сказать спасибо за то, что вы есть. Спасибо за то, что вы радуете нас своим творчеством и передаете свой жизненный опыт. Хочется вам пожелать еще очень долгих лет жизни, чтобы вас никогда не покидала муза, и чтобы вы всегда были счастливы. С праздником, Владимир Кузьмич! Громче! Дякую, щиро дякую, Мілана. Дякую тобі і всім громницям, звісно ж. Велике дякую від нашого хору «Родниця» Белорусского державного університету. Ми вельми вдячні, що у нас довгі часи був такий керівник, як наш Владимир Кузьмич. Мы зим объездили увесь свет. Простите, что это так. И еще от себя лично у меня было такое тяжкое у Сицилии. Вот после мне было тяжко. А Владимир Кузьмич взял гитару и проспевал для меня «Есть только миг между прошлым и будущим». Дякую ему велике. Может, вы не помните, я буду помнить все життя. Хорошо. Дякую. Дякую всім. Процветание коллективу, творческих взлетов, а вашему руководителю здоровья и многое лето. Владимир Кузьмич. Владимир Кузьмич. Владимир Кузьмич. Махайте ручкой. Я вас снимаю. До сети. Когда был день рождения? 2 мая. А меня 8 мая.